простір, де ветерани будуть отримувати допомогу та відпочивати. У Запоріжжі запрацював Рубікон-хаб. Тут демобілізованим військовослужбовцям та членам їхніх родин безоплатно надаватимуть консультації з юридичних питань та реабілітації, каже директор хабу, ветеран Іван Мінченко. Конфігуруємо як надавачі соціальних послуг, про ті можливості, які є у ветеранів, ветеранок після демобілізації, після звільнення. Також у нас є реабілітологи, реабілітаційний напрямок, які можуть індивідуально надати повністю план, збудувати його реабілітацію. Що є напрямок безбар'єрності, тобто ми збираємо загалом в цілому потребу, де ми потребуємо, щоб поставити пандуси і підйомники. Окрему увагу у хабі приділили і напрямку морального відновлення ветеранів. Психологиня Поліна Бурусова розповідає, влаштовуватимуть як групові, так і індивідуальні консультації. Ми надаємо консультації саме у форматі тривалого консультування, тривалих зустрічей для, до прикладу, подолання якихось проблем або допомоги у адаптації власного досвіду до себе і допомоги, власне, у поверненні, умовно кажучи, до цивільного життя. Також у нас тут плануються просто вечори та дні, коли ветерани зможуть прийти у цей простір і бути серед своїх. Саме у психологічній підтримці нині зацікавлений Євген Сидоренко. Колишній військовослужбовець 110-ї бригади ТРО вже півтора місяці як демобілізований після поранення. Зізнається, самостійно адаптуватися до цивільного життя важко, тож тут шукатиме допомоги та підтримки. Поки відчуваю тут, що розмовляю, розважаюся тут. Забувається, ну, як-то немного чутьовині, розмовляю, щоб обо всьому з людьми і проще вже. Може розказати, поділитися з друг другом, розкажу ту канву, які є самопочуття. Всегда тривожність після війни, яка-то тривожність там відбувається, тяжело в суспільстві знаходитися, всі чогось бояться. Ну, ти якось розкріпочаєшся. Також фахівці хабу надаватимуть безоплатні послуги родинам загиблих захисників, зниклих безвісти і полонених. Потрапити на консультації можна буде за попереднім записом. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.